Всем привет! Сегодня мы попали на первый украинский фестиваль, который проходит в Оттаве. И до этого проходили были фестивали в Монреале, в Торонто. Это первые, которые организовали в Оттаве. Очень много украинцев. И дальше будут вставочки с этого праздника. Facebook або через Twitter під назвою Capital Ukrainian Fest. If you want to communicate with us, please do so via Facebook or Twitter. Just type in Capital Ukrainian Fest and you'll find us. Twitter hashtag CapUkrFest2015. We also have a website, www.capitalukrainianfestival.com, де ви можете знайти всіх наших спонсорів, наших тих артистів,
і виставки, і всі інші інформації, наш ярмарок, хто виступає, хто продає, що. Ви можете це все знайти на нашому вебсайті. А тепер ми хочемо знову привітати наших дівчат з феноменальними голосами, гурт «Просто дівчата». And it's a great time. It's called Ivana Kupala. It's wonderful. So this is called Oilitilo Kupailo. It is summer solstice song, and I hope you enjoy it. Oilitilo Kupailo. And I hope you guys enjoy it. It's a protective spell, actually. Сама вернусь молодая, что дома. Проведу я что мамке, а рутою дам я тою. Заломили, вышла до нас русалочи. Щоб вираз рослися ще до більшого фестивалю, ніж ми маємо в Торонто. Запрошуємо до вас у нас у вересні. Дякую.